додому. Як повернути дитину з депортації? В етері програма «Шлях додому. Як повернути дитину з депортації?» І це спільний проєкт громадського радіо та української мережі «За права дитини». При мікрофоні Євгенія Гончарук та Олена Холоденко. Діти, які повертаються з депортації або тимчасово окупованих територій, потрапляють не лише в дбайливі руки психологів, соціальних працівників, ювенальної поліції, а й в поле шаленої уваги журналістів, суспільства, міжнародної спільноти. Що найперше і в який спосіб мають зробити дорослі, аби дитина якнайшвидше повернулася до нормального життя? Скільки доводиться чекати, поки дитина розповість свою історію, і чому варто дочекатися? Якою має бути етика взаємодії з дітьми, які постраждали унаслідок депортації або примусового переміщення? Чи доцільно, поки триває війна, говорити про посттравматичне зростання людини і дитини, зокрема? На ці дотичні запитання почуємо відповіді в п'ятому фінальному епізоді проєкту «Шлях додому. Як повернути дитину з депортації?» «Шлях додому. Як повернути дитину з депортації?» На зв'язку зі студією громадського радіо Олена Розвадовська, співзасновниця і голова правління благодійного фонду «Голоси дітей», а також членкиня правління Української мережі «За права дитини». Олено, вітаємо. Доброго дня. Та Іван Матковський, студент третього курсу Маріупольського будівельного фахового коледжу. Юнак, якого 2 роки тому ще дитиною фахівці СОС «Дитяче містечко Україна» та Мінінтеграції врятували від депортації в Росію, посприявши поверненню з тимчасово окупованої території Донецької області. Вітаю, Іване. Доброго дня. Ще однією учасницею передачі буде Ірина Суслова, представниця Уповноваженого з прав дитини, розмову з якою ми записали заздалегідь. Дитина повертається з депортації або тимчасово окупованої території. Яка найперша задача, що стоїть перед людьми, які оточують дитину, дбають про неї? Від найрідніших до держави, суспільства? Це запитання ми поставили Ірині Сусловій. В першу чергу держава має подбати про відновлення документів дитини для того, щоб всі її базові права були поновлені. І, звісно, надати первинну психологічну підтримку та подальшу реабілітацію. Забезпечити наявний пакет послуг, соціально-психологічних послуг та супроводу. Має бути точно кейс-менеджер, який буде супроводжувати цю дитину. Вона має розуміти, що вона повернулася додому і не залишається самотньою жодної хвилини. Звичайно, все залежить від статусу дитини. Ця дитина має батьків, не має батьків. У разі, якщо ми повертаємо дитину, яка не має батьків, звісно, завдання держави зробити так, аби дитина в найкоротші строки знайшла свою сім'ю. Щоб вона була оточена любов'ю, опікою, звісно, щоб були поряд відповідальні дорослі, які зможуть підтримати її, допомогти і відреагувати на ті чи інші виклики, з якими вона може зіштовхнутися. Тому що процес повернення – це тільки частина проблеми викликів, з яким зіштовхується як держава, так і дитина. Друга частина – це процес реінтеграції, який також потребує великих зусиль, як зі сторони держави, так і зі сторони сім'ї, в яку повертається дитина. А як же інші цілі, задачі щодо повернення дітей, які інколи чуємо від дорослих? Привернути увагу і притягнути до відповідальності Путіна, врятувати тисячі інших неповнолітніх, бути голосом депортованих і повернених з депортації дітей. Про це ми запитаємо у Олени Розводовської. Пані Олено, прошу. Які подальші дії? Багато правозахисників і в співпраці з державними органами влади на всіх можливих майданчиках та площадках говорять про воєнні злочини, а примусове вивезення та депортація дітей з території України, окупована вона зараз, чи територія бойових дій, це є воєнний злочин, і безумовно доносимо до всього світу факти. Не просто емоції, як часто російська пропаганда хоче це видавати, або свою версію подій, а зафіксовані ситуації про те, що діти
таким-то чином, да, перебувають в Російській Федерації, не мають доступу до інформації, перебувають в ізоляції і багато-багато різних кейсів. Я думаю, що в першу чергу для дитини, яка повернулася, чи то з окупації, чи то з примусового вивезення в Росію, чи з депортації, чи з окупованої території, в першу чергу дуже важливо знайти те місце і тих дорослих, де вона почуватиметься в безпеці. Ми, правозахисники, дорослі, думаємо про те, як далі будувати кейс справу і як далі надавати допомогу і підтримку цій родині, цій дитині. З точки зору дитини, з точки зору її потреби, це точно не приймати участь у багато заходах, у публічних дискусіях, одразу вже на камеру ділитися усіми своїми пережитими стражданнями. Це точно не є її інтерес. Ну, можливо, Іван зараз тут мене поправить, або навпаки, інше, але з мого спілкування з дітьми, в першу чергу, що хочеться після повернення з такої ситуації, це бути разом з близькими, знайомими, рідними, або тими, хто їх заміщає, бути в безпеці, стабілізуватися, знайти якесь місце, де ти будеш уже жити, тому що зазвичай діти ж повертаються не в свої хати, тому що якщо це чи Маріуполь, чи якась окупована, розбита територія, ти не повертаєшся додому, ти повертаєшся в Україну і починаєш думати про те, де буде зараз твій новий дім. І мати це місце, куди, де тепер можна, переосмисливши все, що з тобою відбулося, рухатися далі, чи з допомогою спеціалістів, чи з допомогою психологів, чи з допомогою рідних і близьких. І в той же час я не кажу про те, що це зовсім не важливо дітям ділитися своїми історіями. Просто це не має відбуватися в перші дні після повернення, в перші хвилини, як ти ступив на українську землю. Останнє, що хочеться дитині робити, на мою думку, з моїх розмов з дітьми, це розповідати про все, що з тобою страшного трапилось. Про те, що пані Олена апелювала до Івана, ми ще запитаємо про це Івана. А зараз повернімося на кілька хвилин у травень 2022 року і почуємо одну з історій спільного проєкту Громадського радіо та Української мережі за права дитини, сімейний альбом «Діти війни». Історія повернення. Шістнадцятирічний Іван Матковський та 15-річний Максим Бойко – студенти будівельного коледжу, а по факту – підлітки, які закінчують лише перший курс, і діти-сироти, яких велика війна застала в Маріуполі. І перші дні було дуже страшно, неприємно, а потім я вже більше до цього привик, і у мене була одна мисль – якщо йти, то це не означає, що іменно в мене. Або два слова – Господи, спаси і сохрани. Розповідає Іван Матковський. Місяць у бомбосховищі, бажання виїхати у Львів, але реальність – вивезення в окупований Донецьк. Це історія про те, як директор коледжу, опікун хлопців Антон Білай та інші дорослі українці шукають і знаходять шлях порятунку двох юних українців, навіть якщо для цього треба проїхати 5 країн. Іване, скажіть, будь ласка, як ви сьогодні, через 2 роки, згадуєте події вашого незаконного вивезення з Маріуполя в Донецьк і порятунок від депортації в Росію? І як зараз, якщо можна, розкажіть, ваш однокурсник Максим Бойко і ваш брат, якому одразу вдалося виїхати із Маріуполя до Львова? Я себе почуваюся дуже добре. Мою депортацію з Максимом до Донецька – це був наш незвичайний досвід у нашому житті, який зробив нас сильніше. Було дуже важко усвідомити те, що відбувається, але у нас з Максимом була тільки одна ціль – це повернутися до України. Ми намагалися зв'язатися з паном Антоном. Ми йому сказали, що хочемо повернутися додому, до України, і у нас це вийшло. Було дуже тяжко це переносити, тому що ми не знали, що може відбуватися на той час. І для нас це був дуже великий стрес, але ми впоралися. А про брата і про Максима? Максим зараз знаходиться в місті Хмельницькому, також проживає, все добре. Дуже було дуже тяжко йому усвідомити те, що відбувалося. А мій старший брат Олексій зараз знаходиться в Дніпропетровську, також продовжує навчатися в університеті. У нього все добре, і він мені розказував історію, як він добирався до Львова. Це була дуже така неприємна історія. Його кожного разу чіпали і спрашували, коли ти їдеш, що ти будеш робити. І це його пугало. А так все добре. Це коли він ще перебував на території вже захоплені, так? Так, так.
непростий справді шлях. І весь час на повернення оцього, про яке ви розповідаєте, Іване, очевидно, і вам, і Максиму, як і іншим дітям, доводилося взаємодіяти з дорослими. Так? І, пані Олено, тут ви з фахівцями фонду «Голоси дітей», експерти, пояснюють дуже часто, чому психологічна допомога надважлива. І як взаємодіяти з дитиною, щоб її найкращі інтереси були дотримані, щоб процесу притягнення винних до відповідальності не зашкодити. Це про те, що, по-перше, у людини можуть бути постійно відновлюватися травматичні спогади. Вони часто, ми бачили у дітей, будь-яке нагадування про ситуацію окупації, чи важкого переїзду, чи будь-яку травматичну ситуацію викликає ретравматизацію. Людина вже на безпечній території, вже все окей, але умовно порівняння сильний вихлоп, і у дитини можуть повернутися спогади, і вона не пережила цю травму, в неї відбувається ретравматизація. А може бути, коли дитину заставляють, а не те, що заставляють, а в принципі вона якби говорить на камеру або публічно виступає багато про досвід пережити в окупації чи війни. Це може викликати такі емоційне збудження і знову психічне таке перенавантаження постійними якимись спогадами і відсилками в той період, коли це ставалося з тобою, що було, всім ж цікаво про це дізнатися, може спричинити оце порушення приватності, відчуття безпеки. Начебто в тебе вже немає нічого, що ти можеш мати сам з собою, зі своїм досвідом, а перебуваєш під такою лупою. І постійне взагалі нагадування, повторення про такий, про будь-який травматичний досвід, ну він ніяк не сприяє ситуації відновлення або зцілення. Тут не все однозначно, да, заборонити виступати, чи не, чи навпаки, виступати найбільше. Тут дуже важливо дійсно побачити конкретну дитину з конкретним її досвідом, чи переживанням, чи емоцією, і підібрати найкращий спосіб для того, щоб дитина знайшла своє зцілення, відновлення і в той же час могла говорити, свідчити про важливі воєнні злочини, які згодом можуть бути використані, в тому числі проти ворога і агресора. Тому психолог, психологічна допомога, в принципі, умови якогось там центру, який надає психологічну допомогу, психосоціальну допомогу, фахівці навколо поруч, вони можуть і вміють створювати оцей простір, оце безпечне середовище, знають інструменти заспокоєння себе, інструменти роботи зі своїми травмами, проживаннями. В принципі, можуть надати там комплекс тих чи інших підходів, заходів для того, щоб у дитини знову відновилося це відчуття безпеки якогось власного простору, власного кордону, і змога, не травмуючись знову і знову, говорити про ті чи інші ситуації. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про досвід депортації, важкий досвід перебування в окупації, важкий досвід евакуації тощо. Ну, психолог – це та людина, яка володіє знаннями, як найкраще підібрати для дитини рецепт відновлення. Тому ми, безумовно, рекомендуємо і як фонд надаємо безкоштовно цю послугу, зокрема, і дітям, які мають досвід депортації. Я б хотіла запитати у Івана, як у нього з Максимом це було. Іване, от коли ви з Максимом повернулися з тимчасово окупованого Донецька, як вас зустріли в коледжі і дорослі, і однолітки? Що вам допомагало повернутися до звичайного, до нормального життя? А чого б ви хотіли, аби не було по поверненні з вашої небезпечної поїздки? Коли повернулися до України, ми зразу ж поїхали до міста Хмельницьк. Ми там проживали в гуртожитку. Нас зустрів наш коледж, преподаватели, друзі, які були з Маріуполя. Але, в принципі, ми з Максимом якби нічого не хотілося нам. Ми просто хотіли знаходитися в безпеці, в комфорті і займатися своїми справами, якими ми хотіли займатися. Ми з Максимом любимо займатися спортом. Ми разом з ним ходили на бокс. І якихось прям бажань у нас не було тільки оце. Тому що я вважаю, для мене це бокс, як психолог, він допомагає забувати про свої проблеми та все, що відбувалося в Маріуполі. Крім спорту, хто або що вас ще підтримувало? Також пан Антон – це та людина, яка для мене стала як рідною, тому що він завжди нам допомагав. Весь цей час для нас це була дуже важлива ця підтримка, тому що це та людина, яка допомогла нам вернутися на територію України. Також і друзі, з якими ми проводили
більше часу ми і в коледжі, та в спорті, чи гуляли, чи ходили разом у кіно. Це було для нас дуже важливо. Ви були зі своїми, так от мені це чується, Іване. І це, мабуть, теж важливо. Да, і був у вас так. Свій психолог, бокс. Да. Я би хотіла зробити деяку рефлексію до того, що Іван розповів, дуже важливо і правда. Коли йдеться про те, що дитина, коли повернулася, має знайти, їй важливо дуже поруч безпечне місце, це, власне, про тих людей дорослих, яким довіряєш, да, як просто про наш приїхній директор розповідав Іван. І от спорт – це теж взагалі будь-яка фізична активність. Це надзвичайно важлива теж річ, яка допомагає відновленню. Будь-який стрес, будь-яка травма, вони застряють в тілі. Воно здається, що психологічна реабілітація, підтримка – це от кабінет психолога, два стільця чи диванчик, де заходиш, лягаєш і розповідаєш про всі твої страхи минулого. Це не так, це зовсім не так. І дуже часто саме в таких програмах психологічної, психосоціальної реабілітації відновлення ми використовуємо саме роботу з тілом. Тому що саме там в першу чергу застряє страх, непережиті спогади, емоції. І це вже давно наукові факти і докази про те, що будь-яка робота з тілом, вона надзвичайно позитивно впливає на процес відновлення, надзвичайно позитивно впливає на почуття тут і зараз, да, людини. Тому це прекрасно, що у Івана є любим заняття спортом. І все, і більшості дітей, чому ми завжди говоримо не про стільки кожній дитині травмованій по психологу? Ні, це буде абсолютно дурня. Ми говоримо про те, що дитина має для того, для свого стабільного відновлення процесу переживань, відновлення після пережитих травм, мати місце, мати дорослих, мати оточення, мати середовище і мати можливості для того, щоб заспокоїтися, стабілізуватися, відновитися. А отже, цим середовищем, цим відновленням може бути повернення до звичної рутини. Дуже важливою такою річчю для базового такого відновлення дитини є підтримуючи дорослі, підтримуючи середовище поруч. В етері спільний проєкт Громадського радіо та Української мережі «За права дитини». Якщо вашу дитину викрали росіяни, телефонуйте 050 015 58 46. Ми допоможемо повернути її додому. Нещодавно Офіс Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та експерти громадських організацій виробили спеціальні рекомендації щодо етики взаємодії з дітьми, які постраждали внаслідок депортації та примусового переміщення. Що спонукало до створення цих рекомендацій, далі скаже Ірина Суслова. Знаєте, депортація або примусове переміщення, такі види воєнних злочинів, це не суперпоширені злочини у всьому світі. Тому сказати про те, що Україна або будь-яка інша країна може одразу мати алгоритм і діяти по ньому і робити все правильно, це сказати неправду. Тому Україна пройшла свій шлях у цьому питанні і дійшла до того, що, звісно, враховуючи те, що є найкращі інтереси дитини, є певні рекомендації, які потрібно враховувати. Але рекомендації напрацьовувалися на підставі досвіду роботи з дітьми, які повертаються з депортації або примусового переміщення. І от по результатам роботи як представників неурядового сектору з дітьми, які повернуті в рамках проєктів по наданню психологічної підтримки та допомоги від організації «Голоси дітей», наприклад, або від Української мережі «За права дитини», так, коли вони повертають дітей з окупації або примусового переміщення. Офіс уповноваженого має свій досвід, оскільки уповноважені повертають дітей з депортації або з примусового переміщення. Після повернення, звісно, ці діти досить є цікавими зовнішньому суспільству, нашим міжнародним партнерам, великій аудиторії серед журналістів. І тут ми стоїмо перед викликом. Де оцей баланс між інтересами держави і інтересами, найкращими інтересами дитини, захисту її прав? По результатам, по суті, отриманого досвіду, ми пропрацювали документ, який носить абсолютно рекомендаційний характер, і ми спробуємо скоординувати всіх стейкхолдерів в цьому процесі, щоб вони дотримувалися умовних правил, так би мовити, так, як потрібно оберігати дитину і як потрібно забезпечити найкращі її інтереси після повернення з депортації та примусового переміщення. В першу чергу це не роздавати контакти усім бажаючим журналістам, дати коментарі, тому що, по суті, це додаткова травматизація або ретравматизація дитини, яка повертається з депортації. Друге, якщо дитина хоче говорити, пропрацьована травма в неї психологічна, з психологами вона пройшла курс реабілітації, і якщо її промови її лікують, то, звісно, їй потрібно почати говорити, і завдання держави – зробити такі майданчики, де її голос буде почутий, так?
для, можливо, не знаю, закликів повернення ще дітей, долучення інших країн до цього процесу і так далі. Звісно, що не менш важливим є те, щоб всі ті, хто скоюють сьогодні ці злочини, скоювали, продовжують скоювати, понесли відповідальність. Тому важливо, щоб з дитиною в тому числі працювали і правоохоронні органи. Правоохоронні органи надавали рекомендації щодо того, що можна говорити, що не критично, що критично не можна говорити, задля того, щоб можна було в подальшому як забезпечити безпеку цій дитині, так забезпечити правосуддя і можливі виплати репарацій. Це також важливі аспекти, які потрібно враховувати. Тому мені видається, що Україна рухається тут своїм шляхом. Він не є простим, але він є зрозумілим і важливим. І саме головне, що його усвідомлюють, важливість цього шляху усвідомлюють всі однаково, як представники органів державної влади, нашої інституції, яка здійснює парламентський моніторинг та контроль, та представники громадянського суспільства. І всі вони об'єднані одним документом. Це означає лише одне, що Україна, як ніколи, єдина і готова спільно діяти. Мені видається, це найголовніше в цьому процесі. Пані Олено, вас ми хочемо попросити докладніше розповісти про ті рекомендації, які вже назвала пані Ірина, і особливо про ті, які ще не назвала вона. І я так думаю, що те, про що ви вже говорили вище в нашій передачі, це частина рекомендацій, які ввійшли саме в цей документ. Так, дякую. Частину з них я вже сказала, і багато чого сказала пані Ірина про залучення до телеефірів, до будь-яких коментарів на камеру. Я би сказала, тут треба підкреслити, що завжди потрібно спочатку розглядати можливість дорослих взяти участь в тому чи іншому заході, де розповідати про досвід дитини. Тобто, якщо є можлива заміна, наприклад, ми можемо наших психологів відправляти на ті заходи, де йдеться про досвід дітей пережитих в окупації, але ми там не залучаємо саму дитину, а в цілому для того, щоб розповісти про цей досвід, достатньо й дорослому розповісти, і не потрібно для цього використовувати саме дитину. Тому там, де можна, давати перевагу використанню свідчень саме законних представників дитини або тих дорослих, які можуть про це говорити, наприклад, там психолога або фахівці, керівники організації і так далі. Також дуже такий важливий наголос, ми говоримо про інформування батьків або законних представників дитини, яка постраждала внаслідок окупації, війни, збройних дій, війни, збройних конфліктів, про права дитини і про найкращі інтереси дитини. Тобто дуже часто батьки розгублені, вони не розуміють, якщо вони відмовляться від участі в якомусь телеефірі чи в якійсь конференції, можливо, їм тоді не дадуть те чи інше, що пообіцяли. Да? Тобто це часто ті люди, які знаходяться теж в переживанні травми, кризи, і легко можуть піддаватися маніпуляції. І також ми можемо практикувати в своїй діяльності, що якщо ми, як спеціалісти, бачимо, що дитині не бажано брати участь в тому чи іншому заході, бо вона не в тому стані, але батьки дають згоду, то ми приймаємо рішення все-таки не користатися цією згодою і не долучати дитину до участі. І також ми говорили багато, і, зокрема, в рекомендаціях ми пишемо про те, що будемо сприяти і завжди сприяємо, в принципі, забезпеченню журналістами стандартів роботи з дітьми. Часто журналісти можуть бути не поінформовані про ті чи інші особливості інтерв'ювання дитини. І ми говорили багато з нашими колегами, і, зокрема, в нашому фонді ми читаємо такі тренінги для журналістів, коли ми пояснюємо особливості психіки дитини, особливості реагування на ті чи інші ситуації, запитання. І все-таки, поважаючи журналістську роботу, незалежність журналістської професії, поважаючи їхній обов'язок інформувати суспільство про все, що відбувається, і добувати інформацію своїми законними шляхами, ми все-таки хочемо тут шукати консенсус, сідати разом за стіл і говорити, дивіться, що безумовно оця інформація має право бути поширеною і має бути поширеною, але давайте тут зробимо такими-то кроками, інструментами, і ми, як фахівці, знаємо, як. Це ми чули голос Олени Развадовської, співзасновниці і голови правління благодійного фонду «Голоси дітей», членкині правління Української мережі «За права дитини». Також учасниками цієї програми є Іван Матковський, третєкурсник Маріупольського будівельного фахового коледжу, примусово переміщений у тимчасово окупований Донецьк і успішно повернений на територію вільної України 2 роки тому. І також учасницею є Ірина Суслова, представниця Уповноваженого з прав дитини. І якраз Ірина Суслова у нашій розмові з нею говорила про те, що коли все-таки дитина наважується сама розповісти про свій досвід,
Тобто бажання дитини є тут найголовнішим. І якщо дитина пройшла належний курс реабілітації і розказування своєї історії для неї є цілющим, дорослі можуть забезпечити і підтримати цю дитину в тому, щоб вона виступила публічно і в тому числі на міжнародному майданчику. І от зараз запитання у мене до Івана Матковського, який є саме таким амбасадором, одним серед 4-5 дітей із 180 тих дітей, яких впродовж 2 років повномасштабного вторгнення повернула з партнерами Українська мережа за права дитини. Іване, розкажіть, будь ласка, на прикладі ваших поїздок на заходи за кордоном, ви їздили в Гаагу, ви їздили в тур Сполученими Штатами з фільмом Олесі Біди «Діти для Путіна». Що було найважчим чи що було важким для вас і інших дітей, учасників урядових делегацій, а що навпаки підтримувало і додавало вам сил говорити, розповідати свою історію? Кожна поїздка – це для мене дуже важливо. Я розумію, то, що є багато дітей, які зараз дуже важко повернути до України. І для цього я розповідаю свою історію, щоб інші люди та чули і розуміли, що є такі ж діти, які хочуть повернутися додому. Для мене це не складно розповідати цю історію, тому що я розумію, коли я розповідаю свою історію, це більш багато шансів, що більш дітей повернеться на територію України. І кожна дитина, яка розповідає також свою історію, це дуже важливо, тому що кожна історія, вона чимось відрізняється і у кожного вона різна. І дуже важливо, тому що люди повинні чути ці історії, тому що є такі ж діти, які хочуть додому. Я для себе не вважаю цю якусь складну якусь причину це не розповідати, тому що є дуже багато дітей, які знаходяться на території та чи на території ДНР, і дуже важко їх повернути на територію України. І також ми тут хочемо звернутися до пані Олени. Знаємо, я думаю, наша аудиторія знає, що є такий чудовий досвід у фонду «Голоси дітей». Це створення документального фільму, який називається, ви співавторами були, по суті, «Стрічки будинок зі скалок», який потрапив до, наскільки я пам'ятаю, фінального списку премії «Оскар». Скажіть, будь ласка, от в цій вашій роботі йшлося, звісно ж, про те, як встановити і отримати довіру дітей. І це от такий особливий ваш досвід. Ви могли би кілька слів про нього сказати? І спроєктувати вже на те, як зараз свої історії розповідають діти, повернені з депортації. Щодо встановлення довіри з дітьми, це завжди треба бути не дурити, не брехати. Тобто дуже яскраво відчувають нещирість і твоє бажання ними покористатися. І теж тебе тоді будуть використовувати. І якщо ти абсолютно безкорисливо хочеш познайомитися з цією дитиною, дізнатися про її досвід, ближче, краще подружитися і дати їй можливість бути собою, а не завчати сценарій і видавати когось іншого, тоді складеться цей зв'язок. Тому так все і сталося у нашому фільмі «Будинок зі скалок», тому що я бачу дуже багато документальних проєктів, які за участі дітей або про дітей, і знаю про постановки, дуже кінетичне роботу з дітьми. Ми ж, і в принципі, режисер фільму Сімон Перенфільмон і другий режисер Зак Сафаров, вони тільки вдвох працювали на майданчику, навіть мене не було, для того, щоб не відволікати, не створювати ситуацію якогось такого нагляду чи контролю. А вони, оскільки вони були тільки вдвох з однією камерою, без жодних там звукачів, монтажерів, без нікого, без світла, без нічого, просто камера. І двоє людей, які приїжджали, ми разом приїжджали в цей притулок, дружили з дітьми поза камерою, проводили час з дітьми поза камерою, мали оце обстановку, ситуацію, коли діти знали, хто ці двоє людей з камерою. Не просто іноземці, які приїхали, вони мають показати нам якусь картинку, і ми ще й попросимо їх стати так або сяк. А ні, це люди, які щиро цікавилися їхніми історіями. І зрештою, багато компліментів цей фільм отримав саме в тому, що діти виглядають абсолютно щиро і правдиво, і навіть інколи вони не підключали навіть камери. Тому базовий елемент довіри – це бути щирим з дитиною. Щодо того, щодо участі дітей, ми, як фонд «Голоси дітей», ми дуже часто також долучаємо і даємо можливість дітям звучати своїми голосами. Це, власне, так в цій ситуації, коли дитина відчуває, що це для неї зцілююча така ситуація, зцілюючий досвід. У нас є дитяча креативна рада, голова дитячої креативної ради – це Вероніка, яка теж була, пережила
зустріла перші дні війни в окупації в Херсоні, потім виїхала дуже важко. Але вона теж розповідає, їздить з нами по різних міжнародних площадках. Вона чувається абсолютно впевнено, стабільно, в неї є підтримуюче середовище, задоволені її базові потреби, і вона може говорити, власне, так, як і Іван говорив, про те, що я хочу, щоб всі чули і знали, про те, що в окупації досі перебуває багато дітей, і ми хочемо хоча б щось сказати про них, нагадати світу про них. Часто Вероніка впадає в таку, якусь таку екзистенційну кризу з тим, що досі про це ще треба говорити, досі про це ще треба нагадувати. Вона також є педофічна, вона зараз виїхала теж з Енергодару, закупованого дуже довго, вона там перебувала під час війни, і потім вона виїхала, зараз проживає за кордоном, і вона постійно теж говорить про те, що найбільш фруструюча для неї ситуація саме того, що, ну як, світ, ви ж вже все знаєте, ви все бачите, невже досі вам треба ще нагадувати і повторити про те, що ось це відбувається, і це так неправильно, і стільки дітей страждає. Ну, для дітей це досить така фруструюча ситуація, реальність. Тому ми тут намагаємося підтримувати, говорити про те, що ну, ситуація, історія, вона пишеться не одним днем. Зараз ми її пишемо, і чим більше, чим гучніше звучатимуть саме наші голоси, правда, голоси дітей, тим наймовірніше ми до найбільшої кількості людей донесемо цю частину історії. Шлях додому. Як повернути дитину з депортації? Ми дуже часто говоримо про посттравматичний стресовий розлад, але вкрай рідко зараз мова заходить про посттравматичне зростання. Чи поки не скінчиться війна, про пошук на тлі травми опірності говорити зарано? От, Іване, скажіть, будь ласка, вам вдалося, попри те, що ви пережили такий непростий досвід, досвід повернення з тимчасово окупованої території, вам вдалося знайти якісь точки опори, не скажу завдяки цьому, але попри те, що ви пережили? Як сказати, для мене це було не дуже складно, тому що я розумів кожного разу, коли це буде відбуватися, якщо буду собі це нагадувати, що у мене відбувалося, і що відбувалося в Маріуполі чи в Донецьку, це буду якось до себе негативно відноситись, і я почав якось це комусь розповідати, щоб не я один це знав, і для мене це якось, ну, для мене це набагато легше, ніж все держати в себе. І кожного разу, коли щось відбувається, я розумію, то, що в будь-який момент може все змінитися, помінятися оточення людей моє. Це дуже дискомфорт виявляє у мене, але я намагаюся в цьому справлятися. Пані Олено, ваша експертна думка, будь ласка. Ми працюємо усі фахівці в цьому полі над тим, щоб відбулося це посттравматичне зростання після пережитого травматичного досвіду. Це, власне, такий концепт, в якому працює зараз дуже багато програм фахівців. Тобто концепт розглядати людей, які пережили травму, не жертвами, а тих людей, які можуть, їх навіть називають, вижившими, які вижили. Цей концепт полягає в чому? В тому, що ми, наприклад, не розглядаємо можливим постійне там надавання якоїсь підтримуючої гуманітарної допомоги тільки родині, а тільки перші там стабілізаційні там 2-3 місяці, а потім людина має йти на роботу і заробляти гроші сама, коли вона розуміє, що вона може заробити гроші на новому місці. У неї є для цього підтримка, є для цього сили, внутрішні ресурси. Відбувається оце можливість відновитися після пережитого досвіду і не перебувати постійно в комплексі жертви. І в цілому, як країна, все одно мені здається, що ми ще досі таку будуємо свою таку резилієнс і живемо в умовах виживання. Всі чекають наступного, що ж там буде в червні, як ми проживемо літо. І у нас то план на 2-3 роки він є, звичайно. Але ми живемо в тій реальності, що він може змінитися будь-якого дня. Тому ця концепція посттравматичного зростання, вона є наскрізною концепцією усіх нашого фонду, зокрема програм і послуг, і багатьох інших організацій, інституцій. От. Але як країна, на мою думку, ми ще все-таки живемо в ситуації виживання і будуємо свою спроможність, свою резилієнс, цю спроможність проживати важкий досвід, допомагає це або послуги спеціаліста, якщо дуже важко, треба звернутися до психолога, або перебування з рідними, близькими.
або знайдення свого якогось захоплення, хобі, там, чи спорту, чи праця. Для дуже багатьох людей робота в благодійних фондах є таким відновлюючим, зцілюючим моментом. Тому що ну, ти відчуваєш, що ти хоч щось можеш зробити. Да? Або там волонтерство теж є не стільки там якоюсь актом самопожертви, да? Що я от собі дам, піду волонтера. Ні. Це люди свідомо вибирають цей крок, тому що воно дає їм можливість відчувати свою силу, потрібність і можливість бути ефективним перед загрозою, яка набагато більше за усіх нас разом взятих війна. Да? Ніхто не може в одиночку пережити війну, нам треба бути разом. Дякуємо дуже, пані Олено. А ми наприкінець хочемо нагадати, куди можна звертатися людям, чию дитину депортували в Росію або яка опинилася на тимчасово окупованій території без батьків. Пишіть у приват на фейсбук-сторінку української мережі «За права дитини» або телефонуйте. Ми щовипуску нагадуємо цей номер 050 015 58 46. Також можна писати на електронну адресу, яку можна знайти на сайті організації «Українська мережа «За права дитини». На сторінці «Контакти» можете знайти всю потрібну інформацію. Фахівці допоможуть повернути вашу дитину додому. Ви слухали п'ятий, фінальний випуск проєкту «Шлях додому. Як повернути дитину з депортації». Його учасниками були Ірина Суслова, представниця Уповноваженого з прав дитини, Олена Розвадовська, співзасновниця і голова правління благодійного фонду «Голоси дітей», членкиня правління Української мережі «За права дитини», та Іван Матковський, студент третього курсу Маріупольського будівельного фахового коледжу, примусово переміщений в тимчасово окупований Донецьк і успішно повернений на територію вільної України 2 роки тому. Підготували і провели програму Євгенія Гончарук та Олена Холоденко. Дякуємо, що слухали нас. Шлях додому. Як повернути дитину з депортації? Спільний проєкт Громадського радіо та Української мережі «За права дитини».